Доброго дня, чемпіони! Сьогодні буде дуже цікава тема, будемо говорити про новини у схудненні. На мій погляд, тема завжди оновлюється, тому що проблема пік схуднення взагалі дуже актуальна. Мені деколи пишуть ображені люди, чому це я пишу дуже багато інформації стосовно схуднення, а ось про набір м'язів я забуваю. Давайте так, більшість моїх клієнтів, саме учасників клубу сексуальних тіл, вони прийшли до мене з такими проблемами, які, в принципі, полягають в спаленні жиру. Просушці свого тіла, та, зробити його більш рельєфним, або просто вийти з кардинального ожиріння в нормальну форму. Тобто десь такі є проблеми. Я на цю тему завжди піднімаю, тому що про м'язевий корсет, якщо в мене є якісь відео, то вони є локальні, тобто для певних груп. Набір м'язів, я думаю, все-таки варто всім зрозуміти, що потрібно робити після того, як ви вже просушили, зробили своє тіло більш-менш адекватно. Добре, зараз я буду підзбирувати, підфільтровувати запитання. Якщо у вас є на цю тему, про яку ми зараз будемо говорити, запитаннячка актуальні, ви, будь ласка, їх висвітлюйте, зараз будемо максимально зачіпати всі класні. Можливо, навіть будуть такі критичні теми, тому що для мене важливо розколупувати, знаєте, так глибоко це все. Так, давайте я зараз відкриваю файлик, де буду оглядати з вами всю інформацію. Радий вас всіх бачити. Розумію, що сьогодні неділя. Сьогодні в нас, можливо, у Львові класна погода, чи взагалом в Україні. Я знаю, що в нас в Україні завжди класна погода, тому що сонечко, супер, гуляємо. Коли дощик, ми з вами що робимо? Ми з вами йдемо і п'ємо каву в затишному кафе, правильно? Ось, надіюсь, ви це робите без молока. Добре. Так, вже майже відкриваю, підготовлююсь для вас. Поки що почекаємо, нехай підтягнуться люди, тому що я про трансляцію, чесно скажу, нікому не говорив нічого. Зовсім жодної інформації не було поширено. Ось десь так. Зараз я відкриваю один файлик, дуже важливий для мене. І важливий для вас, тому що я буду з вами ділитися цією інформацією. Новинки. Всі люблять новинки. Добре. Давайте почну з актуальної теми. Пам'ятаєте, я проводив трансляцію з дружиною, там розповідав про такий конфлікт, де людям висвітлювали, що не потрібно нам долучати клітковину, де висвітлювали, що не потрібно давати жир, дехто казав, що не потрібен протеїн. Тобто люди по-різному захищають свої якісь такі, знаєте, фронти, границі. І ми сьогодні будемо говорити про їх реалістичність, тобто взагалі про те, наскільки є правдою одне та інше. Зараз тут трішки посуну камеру, бачу, вона вилітає. Добре. Інстаграм, Фейсбук. Ми з вами стартуємо, ми з вами будемо розпочинати. Сьогодні тема буде десь на тому фоні. Знаєте, мені дуже прикольно слухати повідомлення різних сторін. Да? Я дуже люблю різносторонньо послухати, наприклад, людей, які аргументують, наприклад, вегетаріанство, люди, які аргументують кето-харчування, люди, які рекомендують ще якесь харчування. Насправді, якщо послухати їх, ви можете вашим мозком їм довіритись, тобто сказати «Вау! Блін, вони реально це говорять правильно. А тут вони мають аргументи, а тут вони побудовують такий фундамент, ну, від якого просто потрібно відштовхуватись». Насправді є дуже велика кількість перегнів, які можна давати на кожну тему. Наприклад, мені нещодавно потрапило відео про клітковину. Давайте я розберу з вами цю тему детально. Всі ми знаємо, що клітковина, вона просто необхідна для нашого здоров'я, вона просто необхідна для нашого організму, так? Ось, є одна жіночка з Америки, вчений американський, яка вважає клітковину просто непотрібним для нас. Клітковина для нас, в її розумінні, так, це не потріб, тому що ми з вами отримуємо дисбаланс. Тобто, виходить так, що вона говорить, клітковина – це вуглевод. Та, це целюльоза там, чи інші типи клітковини бувають, так? Але це вуглевод, який сформований, який ми можемо з вами використовувати. Тобто вона не є в захопленні від того. А що потрібне нам з клітковини? Вона чітко пояснила. Та? Клітковина може кормити нашу мікробіоту, мікробіом, тобто ті бактерії, які живуть в нашому кишківнику. Це реально круто, тому що вона дає нам тоді імунний захист, тобто підсилює забезпечення вітамінів. Наприклад, в кишківнику формуються вітаміни, тобто ми всі це знаємо. Якщо взяти до уваги її як імунно, наприклад, стимулюючу функцію, так, вона робить свою певну функцію, тому що ми кормимо нашу мікробіоту. Це дуже круто. Але
Давайте зараз ми повернемося тоді до того, що вона назвала в мінуси. Вона каже, що це вуглевод, який не потрібен для нашого організму. Тому що всі вуглеводи, як говорять вже вчені дуже велику кількість років, не потрібні для нас. Вона опирається на кето-харчування, вона опирається на харчування по саме темі білкових, кетового, тобто, ну, виходить так, що білково-жирове харчування. Вона робить там аргументи такі, що якби саме харчування нам потрібне лише жирами і білками. Нам не потрібно споживати клітковину. Для мене це трішки дивно чути, тому що людина сама по собі, вона досить таки класно виглядає, ну, тобто, непогано, так, на свій вік. Вона молодець, тобто, я повністю погоджуюсь, що на процесі глюконеогенезі, який є в нашому організмі, де ми можемо, наприклад, в митохондріях топити наш жир, топити наші білки для того, щоб створювати глюкозу в кров. Відповідно, з нею можна погодитись, так? З другого боку, вона ж сама собі супротиворічить, тому що вона говорить, що клітковина дуже важлива для імунітету. Ось, в нашому випадку важливий баланс. Тобто всі, хто йдуть на якусь дієту, на якусь крайність, вам потрібно розуміти, так? Дехто йде на кето-дієту, повністю вимикає, наприклад, клітковину, дослуховуючись до різних гуру. На жаль, це не працює. Це буде працювати проти вас, тому що ваш імунітет, ваші сили, ваше загальне самопочуття буде просто знешкоджуватись. Ще одне. Велика кількість клітковини під собою має фундамент вітамінів та мінералів. Наприклад, якщо ми з вами вімкнемо велику кількість, наприклад, клітковини з зеленолистових, ми будемо отримувати магній, вибачте, калій, ми будемо отримувати так, частково там магній, більше з фруктів, більше з сухофруктів, так, отримувати магнію. Але ми з вами можемо їх отримати в симбіозі, тобто вона там знаходиться, можна сказати, переплітається з клітковиною. Тобто, ви скажете, добре, то я можу пити вітаміни. А хто з нас знає, як виробляються вітаміни? Ви знаєте, що вітаміни в будь-якому випадку, навіть той самий вітамін С, так, аскорбінова кислота, яка в даному випадку, сам вітамін С, чому він як антиоксидант? Він захищає фрукт від того, щоб він не псувався, так? Ось, в даному випадку ми його, коли споживаємо у вигляді з фруктом, він класно засвоїться. Тобто ми його руйнуємо, він вилазить до нас, і ми його перетягуємо до себе, так, свої кордони. Але як тільки ви споживаєте, наприклад, сік пастеризований, так, апельсиновий, візьмемо там топовий сік по вітаміну С, ви ж не знали, що туди просто після пастеризації, можна сказати, це простий цукор фруктозний, який ви будете споживати, і туди додають аскорбінову кислоту, що не є зовсім ідентичний, як вітамін С. На жаль, тут така штука не працює. А ми маємо з вами розуміти, що є певні грані, і ми маємо їх балансувати. Мені дуже часто запитують, Ростик, а чому ти не рахуєш калорії? Тобто, чому ти такий неприхильник калорій? Калорії – це ж дуже класно. Добре, давайте перейдемо ще до цієї теми з клітковиною. Сподіваюсь, ми з вами розібралися. Калорії для мене – це показник якоїсь одиниці енергії, яку ми отримуємо. Так, наприклад, починає йти спалення там глюкози або жиру або білку. І ми отримуємо певну кількість кілокалорій. Тобто певний такий енергетичний потенціал цієї їжі. Так? Але що вона говорить для нашого організму? Буквально нічого. Тому що ми з вами отримуємо, на жаль, два процеси. Є анаеробний, є аеробний процес, наприклад, використання глюкози. Так? Коли ми отримуємо якусь енергетичну одиницю, вона не буде використана 100% на забезпечення нас енергією. Це в першу чергу. Тому якісь норми, якісь моменти, так, дуже важко вирахувати по калоріях. Це не працює 100 на 100. Це буде працювати проти нас. І це буде руйнувати наше сприйняття як адекватності в побудові харчування. Тому що кожен з нас хоче рано чи пізно почати харчуватись здорово. Знаєте, зараз ще трішки відійду в іншу тему. Багато людей мені пишуть, Ростик, я так давно мріяв перейти на здорове харчування. Ось, і якби я знав, що треба робити, та? Але ніяк не міг наважитись це зробити. Кажу, добре, а що маєте на увазі під здоровим харчуванням? Та, от потенційні клієнти часто мені пишуть, ну, значить, я там мав би їсти багато цибулі, багато цих капустяних, і ще якихось там, ну, і відповідно грудинку. Я кажу, вау, нічого собі, ви вважаєте це здоровим харчуванням. А чому ви так це вважаєте здоровим харчуванням? І люди мені починають пояснювати, ну, типу, я дивилася, як блогери худнуть, відповідно, вони на цьому худнули, і це здорове харчування. Будь ласка, люди, давайте трішки збалансуємо нашу адекватність, так? Подивимось, наскільки наш організм потребує незамінимих амінокислот, так? Наскільки наш організм потребує їх власного засвоєння, наскільки організм
потребує нашого балансу в організмі. Наприклад, шлунковий сік має мати свій pH. Наприклад, якщо сік шлунковий перевалює за 2 pH, ми отримуємо не зовсім кисле середовище, в якому, як мінімум, не будуть вмирати бактерії, тобто мікроби. Ну, будуть вмирати певна частина, все рівно це кисле середовище, але ми не будемо отримувати таку чистку, як би, наприклад, при одному і одному, одному і трьох, так? Потім, ми не отримуємо класного розпаду білка. Ми не отримуємо класного розпаду білка. Розумієте? Тобто, в організмі нашому шлунку якраз починається йти процес його своєрідного такого збовтування, розпаду домінокислот. Але це ще не саме страшне, що може відбуватися в нашому організмі. Ми можемо ще втрачати дисбаланс в подальшому 12-палій кишці, наприклад, коли відкривається шлунковий сфінктер, коли попадає їжа якраз, це кисле попадає вже в тонку кишку, ось, ми отримуємо виділення холецистеоніну. Це такий гормон, специфічний гормон. Але він допомагає нам в подальшому керувати, наприклад, жовчному міхурі, ті люди, в кого він ще знаходиться, да, в кого він функціонує, збирається жовч. І от коли ця концентрація холецистеоніну, цього гормону 12-палої кишки, вона вивалюється в більшій кількості, тобто більше жовчі. А щоб ви розуміли, жовч – це як миючий засіб на кухні, тобто в нашому організмі. Це якби прибиральник, стимулятор. Ну, в даному випадку є ще ферменти, які виробляються саме під шлунковою залозою. Це топ-топ. Ось. Вони допомагають взагалі всьому процесу травлення. Є люди, які просто отримують в кишківнику дисбаланс по своїй суті дуже сильний. Чому це відбувається? Відбувається це за рахунок того, що люди починають отримувати газоутворення. Велике газоутворення – це не говорить про те, що ваш організм здоровий чи класний. Тобто, мінімальне газоутворення, якщо в вашому організмі присутнє, тоді це круто. Тепер ми повернемося до теми, наприклад, якихось певних дієт. Велика кількість людей, які переходять на бобові, які переходять, наприклад, на лактовегетаріанці, вегетаріанці, вони отримують велику кількість таких проблем. Тобто, в них велика кількість газоутворення. І це, на жаль, є проблемою топ. Тому що нормальний організм, наприклад, та газоутворення має бути, але коли людина просто на кожному кроці відчуває вздуття, це є ненормально. Якщо ви відноситесь до таких людей, в першу чергу подивіться, як ваш шлунок реагує. В більшості людей з печією така штука якраз виникає. Привіт, доброздоровечка всім. Я розумію, що зараз неділі, я розумію, що мало людей буде дивитися, і це нормально. По запитаннях. Добре. Як мене чути? Скажіть, будь ласка, чи чути мене добре? Поставте, будь ласка, плюсики. Хто буде зараз на трансляції, поставте плюсики, чи добре мене чути. Для мене це дуже цінно, щоб я знав, як взагалі відбувається фідбек. Інстаграм, Фейсбук, чекаю ваших відповідей. Сьогодні новинки, тренди саме у харчуванні. І ось, нещодавно, давайте знову ж таки, всю тему, наприклад, з якимись там супердієтами, там ми поки що відкладаємо і перейдемо ще на одну таку адекватну сходинку про глікокаликс. Я не знаю, чи ви чули про нього чи ні. Наші артерії, вони самі по собі мають багато захисних функцій. Ось. Є, наприклад, епітелій, так, якщо от взяти, так, і зверху глікокаликс. Це така плівка з тканини, яка захищає наш організм. І знаєте, є два процеси, які можуть її руйнувати. Дякую вам за плюсики, дуже приємно. Процес перший – це запальний процес в організмі, тому що глікокаликс, він навіть захищає від імунних клітин. Тобто, щоб вони в епітелії не проникали, відповідно, ліпідопротеїни, їх протеїни, транспортні білки, так, які транспортуються по крові. Ось коли, наприклад, у вас виходить запальний процес, глікокаликс сам по собі, чисто з точки зору захисту нашого організму, стирається. Тобто, їм якби всі захисні сили починають впитуватись в наш організм в певних локаціях. Ось, це перший процес. Ну, тут зрозуміло, та? Ми тут з вами починаємо якби отримувати процес оздоровлення, ми з вами починаємо наповнювати організм. Ось, всіма силами збираємось на фронт. Але що відбувається тоді, коли, наприклад, ви споживаєте велику кількість глюкоз? Дехто мені говорить, ти не рахуєш калорії в своєму харчуванні, а що ти тоді рахуєш? Я дуже позитивно відношуся до підрахунку глікемічного індексу, інсулінового індексу, абсорбації амінокислот, нейромедіаторних сіток, тобто годинника біологічного, циркадних ритмів своєрідних. Та я оце все враховую в програмі. Для мене важливо, щоб людина не зважало уваги на калорії. Деякі люди їдять більше, чим вони їли раніше, і худнуть, отримують свій прес, отримують свою естетику тіла.
Це і реальність, і тут від неї нікуди не вдітись. Так, добре, значить, от який другий варіант зруйнування глюкокалексу? Який? А дуже просто. Коли ви їсте, наприклад, велику кількість глюкози, і вона у вас періодично там виникає. Ось ви кажете деколи: Ростик, мені треба перекусувати кожну годину-дві, бо так мені сказали. Круто, так, ви молодці, тобто прикольно, залежно, чим ви перекусуєте. Моїх клієнтів, учасників клубу, теж є перекуси. Перекуси, які допомагають їм стабілізувати гормони голоду. Але є перекуси, які можуть руйнувати. Наприклад, глікемічний індекс вище 70, 60 навіть, буде сильно дезбалансовувати саме глюкокалекс. От цю плівку вона буде руйнуватись, тому що при високій концентрації глюкози в організмі, наприклад, поки підшлунково відреагує, поки вона виділить інсулін, а якщо, наприклад, ще є при діабеті висока концентрація цукру до того і так вже була присутня, можливо, ще піднятий кортизол, стресовий гормон для того, щоб розрулювати ситуацію з глюкозою, починається замкнуте коло. Велика глюкоза, руйнування глюкокалексу, і що відбувається далі? А далі відбувається цікавий процес. В нашому організмі, наприклад, чому бояться люди холестерину? Кажуть, піпець холестерин. Піпець. Холестерин – це дуже погано. Насправді холестерин – це дуже добре. Погано, коли є ліпідопротеїни гліковані в нашому організмі низької щільності. Оце справді погано. А ліпідопротеїни високої щільності – добрий холестерин, так? Скажімо так. Вони є в вищому рівні. Оце тоді добре. Точніше, коли вищий холестерин, високий рівень ліпідопротеїн високої щільності високий, а низької щільності низький, тоді все кул. Коли навпаки, це погано. Ось давайте повернемось до ситуації погано. Ліпідопротеїни, як ми вже озвучили через глюкокалекс, не проникають так легко. І от коли вони глікуються, наприклад, можливо, хтось знає, глікірований гемоглобін здавати потрібно для того, в кого є преддіабет або хто переживає за свій цукор. Це своєрідний еритроцит, тобто до якого поналипала глюкоза. Ну, прийшов процес лікування, так? Беруть цю інформацію і дивляться, скільки у вас було цукру приблизно, так? Є там певний такий показник по мілімолях. Якщо ви не потрапляєте в нього, у вас все окей, здорові. Так само відбувається, дуже от цікаво, це з нових досліджень якраз, відбувається от такий момент, що цей протеїн, ліпідопротеїн, який транспортує наш холестерин, він через високу глюкозу сам по собі трансформовується. Він стає вже неприйнятний для нашої печінки. Я от нещодавно сьогодні, до речі, це відео записав для учасників клубу в закритому форматі, трішки більш детальніше, вам так розкажу ззовні, так? Він не сприймається печінкою, він вільно собі циркулює в крові, ну тому що коли він не використовується, він має якось утилізовуватись. А він виходить так, що з допомогою глікування, глюкози нашої, починає робитися трішки інший. І ось коли, наприклад, велика кількість глюкози, багато ліпопротеїнів таких поганих, тобто своєрідний такий запальний процес, він всмоктується і будує тромби. І ми тоді з вами можемо бачити людей, які мали інсульти, інфаркти. Тобто, на банальному прикладі, не високому холестерині, а на високих ліпідопротеїнах, це я помічав до тих, на тих учасників, які приходили до мене на трансформацію, і в них була справді проблема. Вони приходили до мене, їхній холестерин міг бути там 6 мілімоль, 6,5, але от ліпідопротеїни низької щільності могли перевалювати за 3-4, тобто вони могли бути дуже високими. А от високої щільності там 1,2, 1,2 і нижче. Уявляєте собі, наскільки це ризик отримати ще? Тобто, щоб ви розуміли ще один момент, так? Кажуть, не їсти холестерин. Наш організм вибудовує приблизно з 15 жовтків, ну десь от візьмемо 15 жовтків, та, вибудовує холестерину дуже багато в день. 15 жовтків холестерину випродуковує наш організм, тому що він приймає участь в великій кількості, в будові саме стероїдних гормонів, в побудові наших клітин, в мембранах, тобто всюди він застосовується, його треба дуже багато. І коли я чую від людей, які приходять, у них завищений холестерин, що вони будуть боротися з жирами, це неадекватність. Тому що в мене були учасники клубу, які довіряли мені, слава Богу, дякую їм за це. Вони позбулись холестерину, коефіцієнт контерогенності в них знизений, знизився, тому що був високий, антерогенності, вибачте. Ми навіть було таке, що на 7-8 яйцях в день. Тобто, відчуваєте десь от, наскільки йде процес неадекватності сприйняття в світі якогось такого прямого. Люди хочуть щось пряме, так? Є, наприклад, проблема, і туди прямо потрібно діяти. Я не знаю, як вас, але в мене в житті, коли я так дію, виходить ситуація через дупу. Тобто, коли я бачу якусь ситуацію, я просто хочу її тупо прямо вирішити, не виходить. Так само в харчуванні. Багато людей приходять, не завищений холестерин, вони хочуть прямо вирішити це питання.
зменшивши просто менше жиру, їсти менше холестерину. Люди добрі, так це не працює. Ваша печінка все рівно буде продукувати достатню кількість холестерину для забезпечення. Проблема є в іншому. І от одне з нових досліджень, якщо я не помиляюсь, 2018-2019 рік, з 17 по 18, тобто було проведено більше там 200 досліджень якраз стосовно глікокалексу. Хто з вас ще не в курсі, я би рекомендував все-таки зайти подивитися на Google, подивитися, що таке глікокалекс, як він функціонує, тому що мені нещодавно прийшла пропозиція стати тренером для тренерів, для нутриціологів. Так? Я зараз над цим працюю для того, щоб давати інформацію, щоб ці знання розповсюджувались більшій кількості людей. Я один не зможу допомогти, в мене є обмеження в клубі. Я не можу допомагати всім людям масово. Тому я буду старатися вчити людей, давати їм цю інформацію, ту, яку я на своєму досвіді, я в своєму клубі вибудовую, і вони тоді вже зможуть трансформувати інших людей. Я бачу це в синергії. На жаль, це поки що сира ідея. Я не можу сказати, що вона зараз швидко реалізується, але, дасть Бог, ми це зможемо робити, тому що кожен з нас потребує якісної інформації. Кожен з нас потребує чистої інформації. Ви скажете, де її брати? Де її джерело? Її джерело, коли ви знаєте велику кількість інформації, ви проходили різні етапи, тобто ви будете бачити, джерело приходить саме до вас. Воно не може бути ось так проявлене. Так? Я деколи дивився на якусь інформацію, коли мені було 19 років, і усвідомлював лише в 25. Уявіть собі, 6 років проходило, я усвідомлював якусь маленьку деталь. Це усвідомлення має бути в великих масштабах, і я думаю, що багато людей, знаючи велику кількість інформації, яку знаю я, яку проводжу на досвіді, будуть це впитувати. Але давайте перейдемо зараз з вами далі. Що в нашому випадку ви можете робити? Так? От, якщо ви хочете схуднути, але у вас є певні відхилення по здоров'ю. Є, звісно, зараз гормональні терапії. Є там ліпосакції, є вкорочення шлунку, є штатування, чи як називається, коли ставлять такі джгути на шлунок, тобто перекривають його. Є дуже велика кількість таких кардинальних рішень. Як правило, їх проводять тоді, коли люди вже мають критичну масу. Це пішло з Америки. Наприклад, якщо у вас є в нас центр голоду, є в нас центр ситості. Якщо ми з вами маємо центр голоду, центр ситості, і кудись десь піде перегин, ви будете або набирати, або отримувати, наприклад, анорексію. Як працює центр голоду, центр ситості? Ви знаєте? Я сподіваюся, що ви знаєте. Але зараз вам ще детально розкажу, тільки трішки з вашого дозволу поп'ю води. Ось є люди, наприклад, які тестували на мишах провірку тесту, робили такий своєрідний тест і центру ситості. Коли миші, наприклад, руйнували центр голоду, вона не відчувала голоду, вона тобто просто доходила до анорексії і потім помирала. Тобто вона не хотіла їсти. Стимуляція нашого бажання поїсти проходить на гормонах. Це перше, ви повинні це знати. Друге, коли, наприклад, ці миші брали і руйнували центр наповнення на ситості, вона просто не могла зупинитися і їсти. Тобто гормональний фон не сприймався, реакції шлунку, що він переповнений, не сприймались. Тобто я не знаю, як саме проводилось, я підозрюю, що ще й виникала блювота і тому подібне. Тобто людина, людина, коли багато переїдає, чисто стимулятивно вона буде це повертати. Але підсвідомо вона розуміла, що надалі голодна. І такі люди розжираються. Наприклад, коли проходить гіпертрофія таких частин, коли вони ростуть неконтрольовано, коли не проходить процес, наприклад, руйнування таких клітин, це вже люди за 150, 170 і за 200 кілограм. Тобто люди, які приходять, наприклад, на телешоу «Мені важко схуднути», вони приходять з такими проблемами. В них або зруйновані якісь частини, або проходить, наприклад, процес неконтрольованого відчуття голоду, який вони не можуть зупинити. І в таких людях якраз використовують ці методи. Ліпосакція – це, я думаю, найтакий тупіший метод. Це коли ви берете, просто знову ж таки дивитесь прямо, і дайте просто стираєте людині цей жир, хоча підсвідомо ви маєте розуміти, що ви приносите ще й більше стресу. Ще більше, не і так дуже багато стресу на фоні такого жиру, а ви ще більше його принесете. Це неадекватність. Тому цей метод, я думаю, в критичних моментах, але для того, щоб видаляти, робити собі красиве тіло, ви, на жаль, дасте багато стресу, і потім через місяць-два ви ще попадете в більшу яму. На жаль, так. Друге, це коли беруть і перекривають верх шлунку, тобто, щоб шлунок був маленький. Цей метод, він працює класно, так, в багатьох людях. Вони не можуть просто їсти, їх не стимулює далі шлунок сам. Але вони деколи можуть переїсти, і це буде працювати проти них.
вони або погано пожують їжу, або погано, наприклад, її будуть їсти за велику порцію з'їдять, і це може бути дуже небезпечно. До того навіть, що вони можуть задихнутися. Тобто, розумієте, наскільки є критичні моменти. І люди їх використовують, тому що у них безвихідна ситуація, вони не можуть просто схуднути, тому що в них є проблема. Є певне пошкодження, наприклад, центру ситості чи центру голоду, та, в залежності від ситуації. Добре. Фейсбук, Інстаграм, як мене чути? Я знову ж таки наголошую, я розумію, сьогодні неділя, сьогодні важкий день, сьогодні багато людей зараз йдуть до церкви, але це відео буде в записі, ви собі зможете його переглянути. Ви зможете завжди подивитись, ознайомитись. Щоб ви розуміли, я виходжу в ефір ділитись цим з вами, для того, щоб ще запам'ятовувати собі весь фундамент. Тому сьогодні нові тренди у схудненні, які люди використовують. Ось, і третій тренд в Америці, який почали використовувати, це гормональний. Виявили, значить, вчені, що гормон ліптин працює проти нас. Точніше, коли він в великій концентрації, організм робить резистентність до нього, так? Але коли занадто великі дози, тобто він може достукатись. І тому тим людям, яких є ожиріння, коли дуже велика кількість жиру, відповідно вилазить дуже велика кількість гормону ліптину. Це гормон ситості, який кричить: я ситий», тобто мені не потрібно їсти. Так? Наприклад, в медведя або бака таких гормонів немає, щоб ви розуміли, вони розжираються до сплячки. І коли у вас є цей сигнал, він працює прикольно, все бомба. Але як тільки ви набираєте 10 кг, він слабне на 300% активність цього гормону. Тобто формується резистентність. Приходить до вас сусід і стукає вам постійно в двері. Стукає, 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 і ви десь на п'ятий день просто скажете: «Ей, давай зупиняйся, або я просто я зроблю щось з тобою». Да? Так само ваш організм стукає, ліптин стукає, стукає, і потім клітини кажуть: «Давай свалю звідси, я не хочу з тобою говорити». Немає контакту, розумієте? Тобто занадто багато контакту – це не є добре. І людям, американцям, вводять цей гормон в кров. Їм вводять ліптин для того, щоб вони не відчували голоду. Я не знаю, наскільки вони цим допомагають на фоні такої високої резистенції, наскільки вони дають великі дози, але навіть якщо людина після того схудне, вона не зможе відновити свій нормальний стан цього гормону. Тобто, щоб ви розуміли, коли дуже велика кількість гормону, сам організм буде боротися, щоб зменшити його. Ну, для того, щоб стабілізувати. Так, якщо все-таки дивитися прямо, коли ми з вами використовуємо якісь стероїди для того, щоб набрати м'язову масу, в подальшому цей гормон, який ми використовували, чи це гормон росту, чи це інсуліноподібний фактор, чи це інсулін, чи це тестостерон, чи це інші якісь додаткові добавки, так, на водянистості, ви отримаєте просто в подальшому контроль організму цього моменту. Автоматичний спад цього гормону. Так само відбувається з ліптином. На жаль, це є проблема. На жаль, це є проблема, і тут ми від неї нікуди не дінемось. Але цим людям від безвиходу це потрібно робити. Тому я би на вашому місці навіть не задумався про такі тренди. Мені деколи, коли приходять учасники, які мають просто тупо ціль схуднути, та, я інколи хочу зупинитися і сказати: давайте, можливо, подивимось, що не лише схуднути вам потрібно, тому що жир – це наслідок того, що у вас є. Наслідок тих відхилень, тих дисбалансів, які в вашому організмі були вибудовані руками. Давайте, можливо, з перший місяць ми адаптуємо ваш організм. Ні, Ростик, знаєш, мені треба нам на весілля, давай схуднемо краще, давай краще схуднемо, ось, а потім я розберусь. Я просто попереджаю, що таких людей в подальшому потім може бути ще більший відкат. Вони ще більше можуть набрати. І це прикро, це боляче, тому що робити такий результат, підйом-падіння, на жаль, це працює проти нас. На жаль, це працює настільки проти нас, що в подальшому це входить в звичку. І коли ви багато разів худнете, багато разів поправляєтесь, ви ще й формуєте таку функцію, як, наприклад, не гіпертрофію жирових тканин, інсулінорезистентність на цьому фоні. Коли, наприклад, клітини не хочуть, інсулін хоче запихувати жир туди, так? А ця клітина вже просто повна, вона вже просто блює тим жиром, розумієте? Вона не може її приймати. І інсулін хоче запхати туди, залазь. І піднімається велика кількість інсуліну, щоб з тим працювати. Тому на фоні не м'язевому інсулінорезистентність може виникати, а на жировому. Уявіть собі, що ми з вами настільки незахищені в нашому тілі, так? Що ми можемо в будь-який момент побачити мінус. І ще дуже велику кількість інформації ми не знаємо. Я б на вашому місці спочатку, коли приступав до якогось схуднення, чи процесу просушки, чи зробити свій м'язовий корсет, чи яка б вас там не була мрія, щоб ви там очаровували всіх дівчат на пляжі, так? Ваша перша ціль – це має бути розуміння того, що ви робите.
Не калорійність, не грудка, не капуста, не цибуля, бо так їдять якісь ранні блогери. Ні. Ви маєте рахувати. Я дуже рідко кидаю страви учасників клубу сексуальних тіл у фото, в сторіс, так? Ну, немає змісту, тому що велика кількість учасників клубу має свої специфічні харчування. Ну, скажу, наприклад, зараз по селену, так? Я деколи додаю селен, змішую його, наприклад, з йодом, прийняттям йоду, для того, щоб було краще засвоєння роботи щитовидної залози. Наприклад, тероксин, тріодтеронін, щоб вони гарно працювали. Наприклад, тероксин, який виробляється щитовидною залозою, падає в кров, тобто активовується в клітинах з допомогою селену. І стає тріодтероніном, тому що один атом, наприклад, йоду відвалюється. Все. Тобто такі моменти синхронізації дуже необхідні. Якщо ви візьмете, у вас, наприклад, гіпофункція, у вас гіперфункція щитовидки, будете їсти по тому харчуванню, по тих тарілках, які там кидають учасники клубу, ну, ви станете ще більшим анорексиком і спалите більше собі м'язів. І ви скажете потім: Ростик, а чекай, в тебе ж там люди здорово їдять, корисно. Я кажу, корисно саме для цієї людини, бо в неї гіпофункція щитовидної залози. А що в вас є? А як ви будете відноситись до себе, значить ви не любите себе, якщо ви просто копіюєте, ви хочете попробувати. Є учасники, які деколи дають програму своїм друзям. У мене була, наприклад, учасниця, яка пробувала харчуватися по харчуванню свого сина. Її син худнув, а вона набирала. Я не знаю, що таке. Він худний, я набираю. Я кажу, а у вас різні гормони. Уявіть собі, парубок 12 років. З його тестостероном зараз, на сьогоднішній день, не зрівняється ні один 25-річний мужик, який навіть там робить стільки випадів, підтягувань і займається там бодібілдингом. Є різні сприйняття реальності. І тут, я думаю, індивідуальність, вона на вищому рівні. Скажіть, будь ласка, поставте лайки, плюсики, якщо ви втягуєтесь в розмову, якщо вам зрозуміло, про що я говорю. Поставте, будь ласка, лайки або сердечко, інстаграм, фейсбук, лайки, якщо ви розумієте, про що йде мова. Взагалі, якщо така от нитка, яку я веду з самого початку нашої розмови, вона зрозуміла для вас. Поставте, будь ласка. Зрозуміло вам, чемпіони, чи не зрозуміло? Так, добре. Поїхали далі. Давайте ще так, піднімаємо ще одну тему, не знаю, скільки часу вже проводжу, 32 хвилини. Ще одну тему беру з вами і буду завершувати нашу трансляцію. Що мені не подобається, коли от людина приходить, і в неї є чітка мрія отримати тіло, але нема чіткої мотивації для того, щоб отримати це тіло. Наприклад, що таке чітка мотивація? Коли приходить людина і каже лікар схуднути, бо вона тоді має зробити себе здоровішою. І каже лікар, ти або зробиш з дієтологом, з нутриціологом свій результат, скинеш зайвий жир, зменшиш навантаження своїх колін, уникнеш ризику отримати артрит і почнеш нормально функціонувати. Тобто нормально любити своїх дітей, внуків, так? Тобто в старшому віці, коли приходять. І вони тоді приходять, в них нема питань, як я буду діяти, як мені діяти, чи мені буде комфортно, чи буде некомфортно. Вони просто приходять, вони кажуть, я готова, і вони діють. Тому що якщо йти просто наперекір собі, своїй мотивації, ви не протягнете довго. У мене учасники клубу, які зі мною 1.5 роки, так? І це дуже круто, тому що я бачу їхню прогресію, я бачу, що вони довіряють, я бачу, як вони йдуть. Та, вони не кожен день дотримувались педантичного харчування чи тренування. Якщо б вони це робили кожен день, там би був результат дуже крутий. Але вони все рівно отримали свій результат. Вони все рівно досягнули того результату, про який можемо говорити з вами на сьогоднішній день. Тому що в них була мрія. Вони хотіли виходити на пляж і виглядати впевнено. Вони хотіли виходити на двір і виглядати впевнено. Ви думаєте, що стероїди побудують вам впевненість? Ви глибоко помиляєтесь, чемпіони. Стероїди чи ще якась штука, яку ви будете використовувати для пришвидшення вашого прогресу, навпаки, ви будете ходити і пісти, щоб ніхто не дізнався, що ви це використовували. Тому що це соромно. Тобто зразу всі ваші результати, все ваше оце тіло, суперкласне, брутальне тіло, люди ж то знають, як ви обійшли систему. Люди ж будуть зразу вас
викупати, тобто на цьому. Ось, я розумію професійних бодібілдингів, які ставлять собі мрію отримати таке тіло. Але людина, яка просто хоче для пляжу це зробити, ви не будете цінувати цього. Ви просто будете вилітати назовні з таким, знаєте, пригніченням своєї особистості. Це я вам говорю з досвіду по роботі з великою кількістю моїх клієнтів та дивився, як робили це інші клієнти. Тобто інших тренерів клієнти, та, які мали стероїдний контакт. Тому з тим, будь ласка, будьте обачні. Любіть себе і досягайте свій результат не тому, що ви хочете це зробити прямо зараз, тому що завтра може мотивація пропасти. А робіть це тому, що ви хочете зробити свій результат на якомусь, на якихось основах. Та. Показати приклад для своїх дітей – це дуже класно працює. Бути на свадьбі своїх дітей, на весіллі своїх дітей у класній формі. Дай Бог, щоб так було. Є такі учасники, які мають от мотивацію саме для цього. Є дуже велика кількість мотивації, яка справді в душі. А не просто там один день ви посварились з кимось, ви хочете йому щось довести. Ні. Якщо ви це будете робити так, на смарку, як кажуть. На смарку. Добре, чемпіони. Я був радий з вами поспілкуватись. Реально, вийшов сьогодні ефір зранку. Ну, тобто, як зранку, так більше в обідній час. Нічого дивного, що нас сьогодні малувато. Не попереджав я вас, не збирав, розсилки не робив, нічого такого. Але мені сподобалось. Я говорив цю інформацію ще раз. І ті люди, які зрозуміють, всі помилки, всі болі, всі неадекватні рішення людей, які пробують просто схуднути без бажання покращити свій стан. Не лише здоров'я, ментальний стан, тому що чистий ментальний стан, він теж буде вам допомагати. Люди не просто хочуть отримати форму, щоб отримати форму. Отримати форму, оздоровитися, дуже багато компонентів. І коли ви мені говорите про здорове харчування, бо багато людей приходять, кажуть, я дуже добре їм, дуже класно їм, я кажу, який результат за півроку у вас? А, я нічого не скинув, бо я там ще набрав 5-6 кілограм, я кажу. Зрозумійте правильно, ви щось не даєте своєму організму. Я кинув пити пиво, я не їм цукру. Вибачте, ви не даєте своєму організму те, що йому потрібно. Можливо, йому просто банально вистачає В1 вітаміну, В6. Можливо, йому просто не вистачає йоду, можливо, йому просто недостатньо, наприклад, вітаміну Д. Якщо ви працюєте своїм тілом, то будь ласка, любіть його, вивчайте всю інформацію максимально детально. Я дякую вам за те, що ви були на ефірі. Якщо вам сподобалось, поставте сердечка, лайки. Я буду дуже-дуже-дуже вдячний вам, тому що насправді для мене така розмова, такий діалог, це в першу чергу для мене. Якщо ви сприймаєте щось з цього, якщо ви пізнаєте щось нове, для мене це буде теж дуже цінно. Дякую вам за лайки, дякую вам за те, що ви підтримуєте мене. Дуже дякую. Фейсбук, дуже дякую. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені у Direct по набору в клуб. Якщо вас цікавить набір, мій супровід. Наразі місць немає доступних, вибачте. Але ви можете собі бронювати вже на місця, які не будуть найближчим часом. Я дуже вам дякую за те, що ви були зі мною. Па-па Фейсбук, па-па Інстаграм. Воу-воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримуйте доступ зараз, це безкоштовно.